Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського. Напередодні у Бахмуті, а сьогодні вже у Вашингтоні. Зеленський вперше від 24 лютого здійснює закордонний візит. І одразу на розмову зі Джо Байденом. Чого очікує Україна за підсумками цих переговорів? Що натомість намагаються відповісти з московського болота? Який фінал для Путіна вже підготували в СБУ? Чому Росія обіцяла брати Київ, а натомість хаотично розставляє комплекси ППО довкола Москви? Дивіться хроніку подій 301-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Зеленський у США. Після майже 10 місяців Великої війни президент України вперше із візитом в іншій державі. І вдруге, після вересня 2021 року, матиме розмову зі Джо Байденом. На Банковій повідомили, що заплановані переговори президентів, виступ Зеленського перед Конгресом США і низка двосторонніх зустрічей. Байден прокоментував допис Зеленського у Твіттері. Побажав гарного польоту. Каже, що схвильований цим візитом і зауважив, що має безліч питань для обговорення. І, як повідомляє видання «Політіко», зброя стане основною темою розмови України та США. Напередодні стало відомо, що у новому пакеті допомоги обсягом в 1,8 мільярда доларів українські оборонці неба посиляться системами «Петріот». Це новий для нас комплекс ППО, який може збивати ворожі балістичні ракети. Але Україна хоче більше і надалі наполягатиме на постачанні далекобійних ракет «Атакамс» для «Хаймарсів» та важких ударних безпілотників «Грей Ігл» та «Ріпер». Щодо передачі цих позицій озброєння у Вашингтоні досі не було згоди, але, ймовірно, вона може з'явитися після особистої розмови президентів. А поки Зеленський через Польщу прямує до Сполучених Штатів, російський диктатор збирає військових і малює плани блискавичного розвитку армії окупантів. Але чомусь помітно нервує, коли згадує, що за версією Кремля країні-агресорці протистоять. Военный потенциал и возможности практически всех основных стран НАТО. Информация о натовских силах, средствах, которые активно применяются в ходе специальной военной операции противодействия нам хорошо известна. Боеготовность ядерной триады. Это главная гарантия сохранения нашего суверенитета і територіальної цілісності. Але кремлівський карлик відчуває, що ядерна зброя не гарантуватиме йому безпеки. І про причини скасування всіх прес-конференцій та послань народу та подальшу долю Путіна лаконічно повідомили у СБУ. Про це виконувач обов'язків голови Служби безпеки України розповів в інтерв'ю телеканалу «1+1». Загрався, закрався, зазнався – це бункерний дід. Він реально живе в своєму хворобливому світі, і його спіткає два варіанти. Або лава підсудних в Гаазі, або безславна смерть десь там в бункері на Алтаї. Все. В СБУ наголосили, всі правоохоронні структури України нині накопичують докази у великому кримінальному провадженні, згідно з яким потім і судитимуть кремлівських злочинців. І з цим масивом даних уже знайомі в кримінальному суді Гааги. І йдеться не лише про огляди місць убивств та інших російських злочинів. Проведений дуже масштабний комплекс саме негласних розшукових технічних заходів. І в нас наявно дуже-дуже багато цікавих аудіофайлів і не лише. Тому всьому свій час. І що далі, то більш несподіваних поворотів набирає так звана спеціальна військова операція. Росія хотіла брати Київ, але ППО чомусь ставлять під Москвою. Блохи поставили. Если видите, вон они стоят в полях. В преддверии Нового года, во избежание катаклизма или чего там, как они называются, стоят блохи. Ракеты. Охрана бдит. Так что вот так вот. Будем праздновать Новый год с фейерверком.
А поки що ЗСУ гарантують фейерверк для окупантів на нашій землі. За минулу добу його відчули ще понад 5000 загарбників. Також знищено ще 7 танків, 5 бойових броньованих машин, 12 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, одиниця спецтехніки, 9 одиниць автомобільної техніки, підбито 8 безпілотників, 1 літак та 1 гелікоптер. Тяжкі бої у Бахмуті тривають, але тим гірше для ворога. У британській розвідці зауважили, що російські найманці, ймовірно, за останні тижні могли просунутися ближче до житлових районів, але основні зіткнення досі за містом. Адже для міського бою треба мати фахову підготовку, а не кілька років у в'язниці і звільнення у вагнерівці за дозволом Пригожина. Трех, Саня, или двух? Двух забрали оружие. Уже три. Как-то... Передайте нашим, что мы ебаем, да? Олексій Пасак, 5 канал.